міського голову Чорткова Володимира Шматька підозрюють у службовій недбалості. Як він прокоментував ситуацію та що кажуть у поліції? До 105-ї річниці створення Західноукраїнської Народної Республіки у Тернополі організували ходу пам'яті. Маніфест сталого миру презентували у Тернополі. У ньому описали, як унеможливити агресію Росії у майбутньому. Начальник Нацполіції області Сергій Зюбаненко на брифінгу прокоментував вручення міському голові Чорткова підозри в службовій недбалості. За його словами, це пов'язано з виділенням земельних ділянок загальною площею майже 2,5 гектари. Як повідомляли в поліції раніше, під час голосування на сесії міської ради не було необхідної кількості голосів для прийняття цих рішень. Сума збитків 800 тисяч. Слідства було достатньо доказів для того, щоб оголосити підозру. Думка особи, які оголосили підозру, ну, звісно, що це змагальний процес в суді, ми не будемо зараз стверджувати. Але ще раз скажу, вона не була просто оголошена, тому що час прийшов. Зібрано достатня кількість доказів, проведені експертизи. Нагадаємо, вчора в соцмережах Володимир Шматько опублікував відео, в якому прокоментував вручення йому підозри. У 2021 році на сесії, черговій сесії Чортківської міської ради, 16 голосами було проголосовано і затверджено проекти землеустрою та технічної документації щодо передачі у власність громадянам нашої громади земельних ділянок в кількості 7 штук. Ніякого злочину тут я особисто не бачу. Депутати рішення прийняли, було більшість від загального складу. Це процедурне було питання. Відповідно, та сума збитків, яка зараз по справі фігурує про 850 тисяч гривень, це, ну, як на мою думку, це дуже це все роздуто. Під час брифінгу начальник Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш розповів, що також перевіряють тендерні закупівлі, аби не допустити нецільового використання бюджетних грошей, а також грошей з обласного бюджету. За його словами, сьогодні відбулося засідання групи з моніторингу тендерних закупівель. Майже 400 запитів було відправлено на органи місцевого самоврядування, на центральні органи виконавчої влади, на суб'єкти підприємницької діяльності. Вже встановлено ряд порушень, і також важливо, що сьогодні нам Служба безпеки доповіла, що на сьогодні вже є тендер, який відмінений в зв'язку з тим, що під нього не було фінансування, а коли б розпочалися роботи, відповідно, могли виникнути боргові зобов'язання перед бюджетом. Це невелика, немала сума – 93,6 мільйони гривень. По прокуратурі, якщо брати, ми сьогодні теж, вони направили вже 21 позов в суд на скасування тендерів, визнання недійсними. 8 з них задоволено, загальну суму 13,9 мільйонів гривень позовів, а на 4,8 мільйони вже, відповідно, позови узгоджені і скасовані. Володимир Труш каже, також скасували тендери деяких комунальних підприємств на загальну суму майже 5 мільйонів гривень. Назви підприємств, у тендерних закупівлях яких виявили порушення, Володимир Труш і Сергій Зюбаненко не назвали, але сказали, що цю інформацію оприлюднять згодом. Є вже кримінальні провадження, які направлені до суду. Значні суми, я анонсую, що найближчим часом з дозволу процесуального керівництва і слідства ми оголосимо підозри по розкраданню бюджетних коштів в великих сумах. З 1 жовтня цього року в області оголосили 6361 тендер, повідомив Володимир Труш. Податківець Михайло Яцина прокоментував своє повернення на посаду. Нагадаю, Михайло Яцину звільнили з посади 5 січня цього року. Чоловік подав позов до суду. 26 жовтня 8-й апеляційний адміністративний суд ухвалив рішення задовольнити позов Михайла Яцини і поновити його на посаді начальника головного управління Державної податкової служби в Тернопільській області. Адже ви знаєте, що рішенням першої інстанції в Тернополі мною було програно мої вимоги. Апеляційний суд, довівши цю справу, ну, витребувавши до окремі докази, і довів цю справу до, я так вважаю, до логічного завершення. Вчора було надано офіційна заява ДПС в Тернопільській області, якою визначено порядок, скажімо так, і надано вам відповіді щодо порядку виходу, будемо так по-простому казати, на роботу. Михайло Яцина каже, перш ніж він повернеться на роботу, суд має оприлюднити весь текст рішення.
рішення набирає сили з моменту його, скажімо, опублікування. Так? Поряд з тим є певні питання, коли рішення надійде до ДПС України. Ну, є певні процедури, я думаю, вони будуть дотримані згідно чинного законодавства, надіюся на це. І я готовий працювати, як працював до цих пір, адже я в органах Державної податкової служби практично з моменту її заснування, навіть з 89-го року. Крім поновлення на посаді, апеляційний суд постановив виплатити Михайлу Яцині компенсацію за весь період вимушеного прогулу. Це 150 тисяч 531 гривня і 80 копійок. Ці кошти мною будуть переходити. Чи це в виді грошей, чи це, можливо, комусь буде потрібно нашим хлопцям в бригаді якийсь автомобіль. Тобто я готовий на все, але ці кошти підуть на ЗСУ. Нагадаю, вчора в обласному управлінні податкової служби України розповіли, чи оскаржуватимуть рішення апеляційного суду у Верховному суді. В даній справі за позовом Яцини Михайла Васильовича про скасування наказу та поновлення на посаді відповідачем є ДПС України. Тому питання щодо оскарження рішення суду апеляційної інстанції відноситься до компетенції ДПС України. Але хочу звернути вашу увагу на те, що згідно статті 329 Кодексу адміністративного судочинства касаційну скаргу маємо право подавати на протязі 30 днів з моменту оголошення рішення. Так як в суді була оголошена тільки вступна та результативна частина рішення, 30 днів рахується з моменту складення повного тексту рішення. На сьогоднішній день повного тексту рішення ще немає. Ходу пам'яті організували у Тернополі до 105-ї річниці створення Західноукраїнської Народної Республіки. На Миколинецькому кладовищі хвилиною мовчання вшанували пам'ять борців за волю України. Біля могил січових стрільців священики відправили поминальну панахиду. Святимо, святий, сили немочі наші, імене Твого ради. Учасники заходу поклали квіти до могил січових стрільців. Серед них – членкиня Конгресу українських націоналістів Ольга Цеплик. Ми завжди ходимо на стрілецькі могили січових стрільців, ми ходимо на могили сталінських репресій, ми багато зробили перезахоронень по всій Україні, по області. Ми не можемо не вшановувати наших дорогих нам людей, які молоді і поклали на вівтар своє молодече життя за волю і долю незалежність України. Доки ми будемо пам'ятати нашу минулу історію і так само доти будемо будувати нашу майбутню історію. Бо коли ми забудемо подвиги минулих років, не буде ніякого майбутнього у нас. Лілія Лобур, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль. У Тернополі в Домі печалі попрощались із сапером механізованої бригади «Холодний Яр» Олегом Якубцем. Йому був 31 рік. З Дому печалі траурна колона прямує на Миколинецьке кладовище. На пантеоні героїв над домовиною розгорнули синьо-жовтий прапор. Майор міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Віктор Білас вручив грамоту пошани дружині загиблого воїна Людмилі Якубець. До початку повномасштабного вторгнення Олег Якубець працював автоінструктором, каже його друг Андрій Гукалюк. Вони дружили більше 10 років. Він завжди ділився всіма новинами, де його відправляли на завдання. Навіть його побратими, які сьогодні були на похороні, тобто вони про нього говорять, що він завжди такий підтримував дух. Сергій Якубець каже, востаннє бачив свого брата у жовтні, коли Олег приїжджав побачити новонародженого сина. Любив подорожувати, весь час приділяв дружині, сім'ї новоствореній. Дзвонив, радувався, в листопаді мав прийти в відпустку, хрестити сина, взяти шлюб. Дуже чекав цього моменту, і ми теж дуже чекали. Попрощатись із Олегом Якубцем прийшов його побратим Олександр Мердюк. Завжди говорив, таку фразу казав, не парся, все буде добре. Ми з ним домовилися, що ми переможемо і поїдемо десь з сім'ями відпочивати. В нього хлопчик маленький залишився, новонароджений, а в мене дівчинка маленька, є Ангелінка, 4 очки. Наталія Бунчук, Суспільне новини, Тернопіль. Як зробити так, щоб війна Росії з Україною більше не повторилася?
Це одне з питань, про яке йдеться у маніфесті «Сталого миру. Світ після нашої перемоги». Про це розповів під час презентації маніфесту в Тернополі його співавтор Валерій Пекар. За його словами, працюючи над документом, враховували думку військових. Документ охоплює широке коло економічних, політичних, дипломатичних, військових, енергетичних і гуманітарних питань, які показують шлях до завершення війни і до сталого миру, тобто до миру, який триває покоління і покоління, а не коротке перемир'я перед наступною хвилею агресії. Основна ідея – мир і справедливість нерозривно поєднані. Імперія має бути зруйнована, бо тільки припинення існування імперії є припиненням існування вічної небезпеки і загрози для України. Працювати над маніфестом почали у грудні минулого року, розповів співавтор декларації Михайло Гончар. Каже, маніфест «Сталого миру» представили у лютому на безпековій конференції у Мюнхені. Ми, в принципі, отримували реакцію від наших західних партнерів в цьому плані. Можна сказати, що переважно, це позитивна реакція з різних країн. І лише в деяких випадках це були такі скептичні оцінки, але вони, ми розуміємо їх походження. Як правило, це були певні особи, що займали посадові позиції, і які діють за принципом, як я зазначив, не дивись гору, за відомий там голівудський фільм, от, що є проблема, але якщо її не помічаєш, то ніби її нема, а насправді вона є. Ну от ми якби запропонували варіант бачення, як цю проблему вирішити, розуміючи, що це непросте і не швидке питання. Над маніфестом працювали 24 автори, розповів один із них Микола Виговський. Ми можемо по-різному дивитися на шляхи розвитку України, чи там на якісь нюанси по тому, як має виглядати податкова система, чи там, я не знаю, боротьба з корупцією, але що стосується виживання держави, що стосується боротьби з ворогом, то ми єдині і шукаємо ці відповіді разом. Тернопіль – 11-те місто, в якому представили маніфест «Сталого миру. Світ після нашої перемоги», розповів Микола Виговський. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Переселенка з Краматорська Сталіна Чубенко презентувала книжку «Я пізнав сенс життя». У ній жінка зібрала матеріали, присвячені її загиблому сину Степану. Як у кожної матусі, в мене збереглось багато матеріалу, який нагадує мені про сина. Це вірші, які він іноді писав так, знаєте, в стол. Малюнки, твори шкільні. Тому вирішила все це зібрати в одну збірочку. Як розповіла Сталіна, у 2014 році Степан повертався з Києва додому до Краматорська. Їхав він через окупований Донецьк. Там хлопця затримали проросійські бойовики. На собі він носив синьо-жовті стрічки та шарф із символікою львівського футбольного клубу «Карпати». Він був затриманий контррозвідкою МГБ, ДНР, і зразу відправлений там в бувше здання СБУ, і почались катування, у нього була проукраїнська і позиція, тому от почались катування, знущання там, а потім його відправили в селище Горбачова-Михайлівка під Донецьком і в бандформування Керч. Говорили, що заставляли писати заяву, щоб воювати проти окропів. Ну і результат – 5 вистрілів, тобто, значить, не зрадив, прийняв смерть гідно. Сталіна Чубенко каже, гроші, виручені з продажу книг, спрямовує на допомогу одному з підрозділів ЗСУ. Щоб знали про Стьопу, знали про інших наших героїв, щоб пам'ятали, хто наш ворог. І щоб Стьопа, навіть після життя, змог допомогти наблизити перемогу. Тому ми от уже опікуємося першою ротою батальйона «Сармат», допомагаємо їм, і от ці донати йдуть на допомогу. Презентацію збірки відвідав студент технічного коледжу Андрій Гайдукевич. Цікаво було послухати про минуле цього Степана, про якого нам розказують, і що його батьки пережили, і як далі їхнє життя склалося. Як повідомила Сталіна Чубенко, раніше збірку «Я зрозумів сенс життя» презентували у Полтаві, Рівному, Львові, Івано-Франківську та Бережанах. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.